Є мудрість і є невігластво, а між ними ворота до вічності, крізь які колись пройшли стародавні. Великий план – це втілення їхньої волі, як її розуміють ящеролюди, первісне бачення того, яким повинен бути світ. Древні творці зверталися безпосередньо лише до сланів, які у свою чергу делегували завдання всій ієрархії ящеролюдів, щоб виконати веління, викорбовані у скрижалях. А хто, як невеликий лорд Маздамунді, здатен правильно витлумачити ці древні таблички і стежити за втіленням великого плану у його первісному вигляді? Володар міста Сонця, той, хто їздить на рогатому звірі, наймогутніший і найстаріший із нині живих магів-жерців, він править храмовим містом Гексоатль із часів настільки давніх, що навіть вищі ельфи не можуть їх згадати. І за тисячоліття його правління це місто жодного разу не впало перед ворогом. А згідно з моїм великим планом, ви зараз маєте щось натиснути під цим відео, щось написати в коментарях і смиренно додивитися його до кінця. Тож прошу вас, не гнівайте сотика, бо ми починаємо вивчати скрижалі знань. Світ ящеролюдів колись був втіленням гармонії. Геомантична мережа – величезна матриця природно накопиченої земної магії, створена стародавніми, пронизувала континенти, керувала потоками енергії та впорядковувала саму реальність. Коли стародавні невдовзі після свого прибуття наказали звести храмові міста, вони чітко визначили місця для кожного мегаполісу, адже кожне з них мало функціонувати як вузлова точка цієї гігантської магічної павутини. Завдяки геомантичній мережі стародавні могли накопичувати і спрямовувати колосальні об'єми магічної сили, змінювати положення континентальних плит, керувати кліматом, навіть переміщувати саму планету ближче до Сонця, аби підвищити температуру. Також мережа слугувала засобом зв'язку між континентами. Наймогутніші маги-жерці могли занурюватися в такий глибокий транс, що їхні душі покидали тіла і здіймалися в політ, дозволяючи застосовувати магію на неймовірній відстані, хоча їхні фізичні оболонки при цьому залишалися слабкими і беззахисними. У центрі цього порядку стоять полярні ворота, два гігантські портали на північному та південному полюсах, через які стародавні прибули у цей світ. Вони були містками до інших зірок, джерелом енергії, каналами знань і волі творців. Усі нині живі слани ті самі, що існували в ту епоху, оскільки після прибуття стародавні створили лише 5 поколінь, і відтоді з часів Великої катастрофи та відходу творців жодне нове покоління не народилося. Деякі ящеролюди стверджують, що Маздамунді був лише пуголовком, коли плавав у нерестовому басейні Гексоатля, у той час як стародавні загинули під час обвалу полярних воріт. Проте правда в тому, що лорд Маздамунді – слан другого покоління, один із найдавніших і наймогутніших смертних істот, що досі живуть у цьому світі. Народжений приблизно за 10 тисяч років до епохи Зігмара. Він має історію настільки давню, що вона оповита легендами. У юності він навчався в магів-жерців першого покоління, зокрема в легендарного лорда Кроака, першого мага-жерця серед сланів. На світанку творіння лорд Кроак обрав Маздамунді своїм наступником, передавши йому настанови та спрямувавши його бачення. Слани першого покоління були творцями найдавніших міст-храмів, наймудрішими і наймогутнішими серед свого роду. Вони мандрували всесвітом від зірки до зірки і були єдиними, хто мав прямий контакт із стародавніми. Жоден із них не залишився живим, проте завдяки своїй безмежній силі деякі збереглися у вигляді муміфікованих реліквій. Ящеролюди шанують їх як святих провісників волі старих, і в години великої потреби ці релікти все ще допомагають своєму народові. Від другого покоління залишилося лише 5 слан, істот настільки древніх, що вони переважають віком навіть найстаріших ельфів і драконів.
Більшість часу вони проводять у глибокій медитації, не промовивши жодного слова понад 1000 років. Кажуть, що один із них за всю історію вимовив лише одну фразу «Зачиніть ворота». Їхня могутність безмежна, адже створені вони були, щоб змінювати саму орбіту світу, і найактивніший серед них є Лорд Маздамунді. Як і всі слани, він був створений, щоб допомогти сформувати світ, згідно з планом стародавніх. А конкретно йому було доручено формувати континенти і океани планети. Маздамунді не лише виконав своє титанічне покликання, а й перевершив усіх своїх побратимів за силою і мудрістю. Слани третього покоління молодші за попередників на кілька тисячоліть. Нині живими залишилися близько 20. Вони відповідальні за створення менших храмових пірамід і енергетичних осередків, які живлять геомантичну мережу. Магів-жерців четвертого покоління створили для охорони варп-воріт біля полюсів та допомоги у виконанні великого плану зі зміщення континентальних плит. Вони менш чисельні, але надзвичайно важливі для стабільності світу. І останнє, п'яте покоління, наймолодше і найчисельніше, створене за кілька століть до Великої катастрофи. Молодняк. Проте навіть молодшим із них по 7000 років, тому вони чудово пам'ятають часи до появи ельфів і дворфів. Слани п'ятого покоління найактивніші серед своєї подоби. Саме вони найчастіше очолюють армії у походах проти ворогів плану стародавніх. Світ, створений за великим планом, був досконалою гармонією, але раптово, чи то через зовнішнє втручання, чи через внутрішню нестабільність, полярні ворота обвалилися, а полюси вибухнули, відкривши проломи до царства хаосу. Через них у світ почала просочуватися чиста нестабільна варп-енергія, а на планету ринув потік розпеченого зоряного каміння. Саме тоді і з'явилися перші створіння, породжені хаосом: химери, грифони, мантикори, гіпогрифи. Істоти, що народилися зі звичайних тварин, спотворених магічною мутацією. Разом із ними прийшли і звіролюди. Розбещені люди, які повернулися до своєї первісної звірячої сутності. Їхні тіла були перекручені варпом, одні мутували, щоб ходити на задніх лапах, інші набули форми жахливих гібридів, щоб поєднувати риси людини та звіра. Там, де колись стояли портали, тепер зяяли рани в самій тканині реальності, вікна, крізь які дивилися очі богів хаосу. Вони шепотіли смертним, маніпулювали їхніми думками, і ті, хто жив у тіні північного порталу, почали вшановувати цих жахливих сутностей як божеств. Так народилися перші воїни хаосу, обрані смертні, які прийняли дари темних богів в обмін на силу. Разом із легіонами демонів вони рушили завойовувати і руйнувати світ. Водночас у люстрі ящеролюди готувалися до спротиву. Їхні армії вступили в бій із демонічними ордами, демонструючи холоднокровну витримку та неймовірну лють. Але справжня сила крилася не лише у зброї. Слани, сидячи на вершинах храмових пірамід, спрямовували геомантичну енергію, викликаючи катастрофічні магічні явища. Полум'яні бурі, припливні хвилі, землетруси – усе це поглинало загони загарбників. Ріки змінювали свій плин, з-під землі виривалися вулкани, знищуючи все на шляху демонів. Та попри всі зусилля, пекельні легіони не припиняли наступ. Стародавні зникли, а слани, виснажені до межі, намагалися запечатати проломи та стримати магічні бурі, що шаленіли над континентами разом із навалою хаосу. Війна вирувала століттями, і маги-жерці поступово гинули, сходячи з розуму, а храмові міста одне за одним опинялися під ударом. Приблизно за 4500 років до початку відліку імперського календаря залишилося лише кілька найбільших міст-храмів, які витримували облогу демонів. У цей час до боротьби приєдналися інші раси, дворфи тримали оборону в полі, а потім відступили до гірських твердинь, а ельфи з Ултуану, попри великі жертви, зуміли провести великий ритуал. Небезпечне та відчайдушне закляття, яке виснажило магічні вітри світу.
Слани додали свою силу до ельфійського чародійства, здалеку, без відома ельфів, і разом вони вигнали демонів із цього світу. Щоб не допустити їх повернення, слани звели магічні бар'єри, які доповнили великий вихор Ултлана. Так був створений великий захист, система енергетичних опор, захисних споруд і вартових, які будуть стримувати царство хаосу. Довга війна, відома як Велика Катастрофа, нарешті завершилася, але ящеролюди заплатили за перемогу страшну ціну. Мільйони загинули, їхня цивілізація лежала в руїнах, а більшість сланів впали від лап демонів. Нині їх залишилося близько сотні, проте багато хто зник у нематеріальних вимірах в нескінченних пошуках сили або присвятив себе зміцненню великого захисту. Решта жерців узялися складати великий план. Катастрофа залишила глибокий слід, слани зазирнули у вир чистого хаосу, і цей образ закарбувався в їхній впорядкованій свідомості, затуманюючи її і пригнічуючи пам'ять. Незважаючи на те, що вони були тінями своїх колишніх «я», слани залишалися майстрами містичних мистецтв, а їхні таємні знання не мали рівних серед інших смертних. Під їх керівництвом ящеролюди поступово почали відбудовувати світ і власну культуру, проте навіть найкращі конструкції давніх часів тепер здавалися недосконалими. Щось вислизало з уваги ящеролюдей, і слани витрачали століття, аби зрозуміти причини цієї невідповідності. Маздамунді разом з іншими занурювався в глибоку медитацію, намагаючись осягнути волю своїх творців, телепатично спілкуючись зі сланами по всьому світу. Великий план часто виявлявся загадковим і на перший погляд суперечливим, але хоч би якими туманними були його вказівки, ящеролюди вірили в нього беззастережно. Напередодні Великої Катастрофи стародавні продиктували інструкції та передбачення на численних кам'яних і золотих табличках. Матеріалу обраного не за цінність, а за довговічність. На них нанесено серію гліфів, писемної мови ящеролюдей, що описують події минулого або майбутнього. Ці події, описані на табличках, вважаються пророцтвами та повчаннями, і ящеролюди мусили переконатися, що вони стануться у призначений час. Ці скрижалі були скопійовані усіма сланами, і кожне місто-храм має власні редакції священних планів і комплекти табличок, і жоден із них не є повним з початку Великої Катастрофи. Достоменно невідомо, чи всі копії точно відповідають оригіналам, а багато з них поховано в руїнах міст і було втрачено під час розграбування мародерами. Ті священні таблички, які було знайдено, ретельно вивчали, а їхнє значення обмірковували. Вони цінуються магами-жерцями як джерело знань про божественний план стародавніх, і навіть найменший натяк на знахідку міг вивести слана з глибоких роздумів, щоб відправити армії в будь-які землі і повернути вкрадені таємниці світу. Поворотний момент настав, коли золоте місто Чупайотель почало невблаганно зникати під водами моря. Причини катастрофи залишилися невідомими, проте саме напередодні потужний землетрус колихнув східне узбережжя Люстрії. Океан раптово відступив, оголивши морське дно аж до самого горизонту, а на розпечених мулистих мілинах в агонії билися гігантські левіафани, яких не торкалося сонячне світло з часів творення світу. Жерці Сцинки оголосили про необхідність негайно покинути місто, а храмовій варті довелося супроводити сланів до безпечного місця. Знадобилося багато годин, щоб пробудити їх із трансу та викопати муміфіковані тіла жерців. Кажуть, що вони воліли б залишитися і розмірковувати над цією аномалією, але варта без зайвих слів підняла паланкіни на широкі броньовані плечі і винесла з міста. Коли останній покинув храм, над морем здійнялася гігантська стіна води, що затулила саме сонце. Те саме море, що нещодавно відступило, повернулося у вигляді цунамі заввишки в кілька сотень метрів. Потужна хвиля знищила не лише Чупайотель, а й більшість його мешканців. Вода прорвалася вглиб джунглів, спустошуючи величезну територію, перш ніж її сила нарешті згасла.
Коли океан відступив, рівень моря вирівнявся, але Чупайотля більше не існувало. Місто було змите в безодню разом із тисячами жителів. На жаль, жерці-маги Чупайотля також загинули того дня, розбившись об руїни власного храму. Загибель Чупайотля стала важким ударом для ящеролюдей, адже з його втратою було розірвано зв'язок між Люстрією та південними землями, поділивши їхню імперію надвоє. Це місто було ключовим вузлом геомантичної мережі, і без нього зв'язок із віддаленими форпостами за межами континенту став неможливим. Ця подія не була передбачена жодною зі священних табличок, що викликало глибоке занепокоєння серед магів-жерців, оскільки вони вперше почали сумніватися у власному розумінні великого плану. Хіба стародавні не передбачили загибель жерців Чупайотля? Якщо ні, то чи не помилилися слани у своєму покликанні? Можливо, попередні коригування були здійснені неправильно, а нескінченні похибки в розрахунках лише посилили масштаби трагедії. Маги-жерці відчули, як ентропія якимось чином проникла в гармонійний космічний порядок, встановлений стародавніми. Упродовж наступних століть на тлі великої плутанини думки сланів розділилися. Багато хто закликав уникати подальших змін, проте молодші слани відчували нагальну потребу діяти. Помилки ще можна було виправити, але часу залишалося дедалі менше. Двоє магів-жерців увійшли в затяту виснажливу суперечку. Лорд Квекс із Пауакса вважав, що світ потребує радикальних змін негайно. Лорд Іц Кслок дотримувався протилежної думки. Будь-які зміни лише посилять хаос. Обоє сиділи на вершинах своїх пірамід, поки аргументи піднесеного спілкування лунали у повітря, що згустився від магічної напруги та зрештою переросла в магічну дуель. Блискавки розколювали небо, сили магії вирують, немов буря, і все довкола здригалося від нечуваного тиску. І за мить усе стихло. Дискусія завершилася, перемогла воля лорда Квекса. Спираючись на потужні резерви геомантичної мережі, він почав рухати самі континенти. Поки Квекс керував цим грандіозним починанням, до нього приєдналися багато інших сланів, зокрема і сам лорд Маздамунді. Землетруси струшували кожен куточок світу. Масивні фортеці небесних титанів у горах Скорботи обвалювалися, а у великій стіні Катаю з'явився пролом, крізь який ринув потік із сотні тисяч мстивих хунгів. Зміщення континентів спричинило катастрофу і у землях давнього Кавзара, столиці імперії Щоролюдей, відомій тепер як Скавенблайт. Велика машина клану Скраєр вибухнула, спричинивши виверження енергії, яку слани приписали виключно впливу власних заклять, оскільки ще не підозрювали про існування новопосталої раси. Вони так і не змогли встановити справжнє джерело енергетичного сплеску. Наслідком цієї події стала велика міграція скавенів, що розповзлися з Скавенблайта по всьому світу. Найбільше постраждали крайсвітні гори, адже під ними пролягав великий підземний шлях Дворфійської імперії. Лава хлинула з глибини, затоплюючи тунелі та спопиляючи незліченну кількість дворфів у мить. Навіть Люстрія не уникла руйнувань. Велика піраміда Іци, на якій медитував лорд Іц Кслок, обвалилася, миттєво поховавши його під уламками. Смерть викликала магічні ударні хвилі, що збурили енергетичне поле світу, пробуджуючи інших магів-жерців. Невдовзі після цього надійшла звістка. Серед руїн піраміди загиблого слана було знайдено давньо втрачену табличку, яка підтверджувала, що лорд Квекс мав рацію у своєму тлумаченні волі стародавніх. Відтак слани наказали продовжувати коригування будь-якою ціною, щоб народ ящеролюдів більше ніколи не збився з великого плану стародавніх. Першими з молодших рас, хто після великої катастрофи ступив на землю Люстрії, були вищі ельфи. Лише наймудріші з них мали хоч якесь уявлення про істот, які могли мешкати в далеких південних джунглях. І більшість з експедиції очікували побачити лише покинуті руїни. Замість цього на них чекала жара, кровососи і самі смертоносні джунглі.
Вижили одиниці. Через 20 днів капітан привів залишки тих, хто вижив, до тіні бронзових воріт древнього міста Пауакс. Саме в цей час прокинувся почесний лорд цього міста. Його винесли до зоряної зали на вершині, де він наказав привести непроханих гостей, аби визначити їхнє місце у великому плані. Після тривалої тиші Слан прошепотів: «Їм не слід тут бути», і знову занурився у транс. Миттєво храмова варта оточила прибулих. Передчуваючи небезпеку, ельфи вихопили зброю. Спалахнув короткий, але кривавий бій. Половина ельфійського загону була знищена, решта на чолі з капітаном кинулась у відчайдушний прорив, униз сходами, крізь зруйноване місто і до самого корабля. Минуть століття, перш ніж ельфи наважаться повернутися. Протягом наступних століть ящеролюди Люстрії зазнали дедалі більших вторгнень з боку скавенів, темних ельфів і норсів. Більшість загарбників гинули ще до того, як встигали заглибитися в джунглі, та деяким вдавалося пограбувати віддалені святині і винести скарби, достатні для заснування цілих імперій у своїх краях. Попри це, чимало найстаріших і наймогутніших сланів залишалися у глибокій медитації, не реагуючи на вторгнення. Навіть великий лорд Маздамунді здавався в цей час повністю відірваним від світу. Його жерці-сцинки втрачали надію, що він коли-небудь пробудеться повністю. Та зрештою лише неймовірне поєднання жадібності і зухвальства людей змусило Маздамунді відкрити очі. Сцинки з радістю несли звістку про загрозу і дерлися на вершину великої піраміди Гексоатля, де їхній володар сидів нерухомо, з застиглим поглядом і висунутим язиком. Пробудження не були легкими, але щоразу, хоч і неохоче, Маздамунді погоджувався втрутитися, знищуючи загарбників з байдужою легкістю, мов стегадон, що відмахується хвостом від набридливої оси. Горе теплокровним, які наважилися сплюндрувати нашу імперію. Їхня жага до дрібничок і прикрас штовхає їх дедалі глибше в землі, заборонені для них. Виганяйте їх без жалю, згодуйте їхні тіла звірам джунглів, а кістки залиште біліти на золотих берегах нашої священної землі. Нехай зрозуміють, вторгнення у володіння ящеролюдей – це безумство. Принаймні тричі теліанський шукач пригод і пірат Ель Кадаво засновував поселення на узбережжі перешийка Пауакс, щоразу називаючи його на свою честь Кадаво. Його метою було проникнути в джунглі на південь від Гексоатля в пошуках легендарної обсидіанової колони. Саме ця зухвала демонстрація жадібності і пихатості зрештою змусила Маздамунді повністю пробудитися. На відміну від мудрішого Марко Коломбо, Ель Кадаво прибув озброєний лише дешевими скляними намистинами і розбитими дзеркалами, сподіваючись вразити ящеролюдей, яких вважав простими дикунами. Коли ці дарунки було відкинуто без жодної церемонії, він удався до погроз і наказав зробити залп із гармати на знак сили. Ящери залишилися незворушними та заявили, що сотек проковтне сонце за ці злочини. І ще до того, як теліанці встигли перестати сміятися, почалося сонячне затемнення, і найманці в паніці розбіглися до човнів. Та вже наступного року Кадаво повернувся, переконаний відьмою живоплоту, що затемнення було лише астрономічним збігом. Цього разу він із колоністами затримався довше, збудувавши постійні дерев'яні будинки на узбережжі та знову назвавши поселення на свою честь. Щойно це хистке селище з'явилося на мапах, його знищила серія нищівних землетрусів. Ніхто не вірив, що люди виявляться настільки дурними, аби повернутися, та Ель Кадаво знову вирушив до Люстрії, занурившись у борги. У 1944 році за імперським календарем він висадився на руїнах колонії Кадаво і почав її відбудову. Коли жерці-сцинки з тривожною радістю повідомили, що Кадаво повернувся, очі лорда Маздамунді вперше за багато років широко розплющилися. За мірками Слана, його спокій порушувався тричі за кілька десятиліть. Лише мить для вічного розуму. Маздамунді прочитав зорі і зрозумів, що мусить особисто втрутитися.
Він наказав установити свій паланкін на спину найбільшого стегадона на ім'я Злаак, який служив йому вже понад 5 століть і підкорявся сили його думки. Сівши на нього, великий слан вирушив на чолі армії Гексоатля на зустріч загарбникам. Ель-Кадаво, сподіваючись нарешті отримати прибуток з невдалих експедицій, вирушив зі своїми найманцями до жаданої обсидіанової колони, що стояла у джунглях. Завдяки допомозі місцевої амазонки пірати таки дісталися мети і переконалися в істинності чуток. Колонна виглядала як величезний моноліт, прикрашений безліччю дорогоцінних каменів, які сяяли в променях сонця, створюючи майже магічне світло. Там, де варварські поселенці Скегі вміли уникати гніву ящеролюдей, Ель-Кадаво проявив звичну необачність, оскільки невгамовна жадоба змусила їх затриматися занадто довго, щоб навантажити вози скринями зі скарбами. Коли ящери атакували, Кадаво не встиг навіть вишукувати своїх людей у бойовий порядок. Його найманці хоробро билися, захищаючи награбоване, але були зрештою розгромлені могутніми заврами. Сам Ель-Кадаво дивом уникнув різанини і повернувся на узбережжя. Він із гіркотою згадував, як тіла його команди були підвішені з боків обсидіанової колони, а коштовності, що вони намагалися вкрасти, вставлені у їхні вибиті очниці, як попередження всім, хто зневажить волю ящеролюдей. На цьому біди Кадаво не закінчилися, бо його поселення знову зруйнував землетрус. Це вже був гнів самого Маздамунді. Закликаючи імена стародавніх, він звільнив силу тектонічних плит, спричинивши жахливий землетрус. Коли пил вщух, від поселення не лишилося й каменя на камені, а його захисники були розчавлені на криваву кашу. Задоволений, що настирливі теплокровні більше не потривожать його, він повернувся до Гексоатля, аби знову зануритися в роздуми над великими таємницями Всесвіту. Але його кров кипіла, і спокій більше не був таким глибоким. Тим часом Ель-Кадаво та жменька вцілілих колоністів відремонтували свій єдиний корабель і вирушили до Порт-Рівера. Проте щойно вийшли у відкрите море, як на люстрію обрушився неспокійний тайфун. Що сталося далі, достоменно невідомо. Дехто каже, що корабель, повний скарбів люстрії, був поглинутий океаном разом із капітаном. Так завершилася історія Ель-Кадаво. А Маздамунді ще раз довів, що є істинним виконавцем пророцтва, тим, хто їздить на рогатому звірі. Після цих потрясінь, навіть перебуваючи у стані відсторонення від матеріального світу, Маздамунді залишався відносно активним упродовж останніх тисячоліть. Він незмінно приділяв першочергову увагу своєму храмовому місту, оберігаючи його від загроз і приховуючи від сторонніх очей. Жоден чужинець не знайде шляху до Гексоатля, і жоден не повернеться, аби розповісти цю історію, адже священне воїнство міста Сонця, можливо, наймогутніше з усіх армій Люстрії. Починалася нова ера, слани дедалі частіше прокидалися від споглядань, охоплені нічними кошмарами та видіннями, проблисками давніх спогадів про демонічне вторгнення. Лорд Маздамунді довго розмірковував над великим планом і дійшов невблаганного висновку. Хаос має бути стриманий і вигнаний зі світу, а порядок встановлений силою. Під проводом пробудженого лорда Маздамунді маги-жерці знову відчули, як великі сили ворушаться у світі, вловлюючи розумом тривожне зростання хаосу на далеких полюсах. Попри тривалі періоди сну, що ще мучили їх, вони присвятили себе боротьбі протистоянню впливу хаосу всюди, де б він не виникав. Зі своїх місць сили, здебільшого з верхівок храмових пірамід, їхні астральні сутності ведуть бій в ефірі, зупиняючи демонічних істот, що намагаються розширити царство хаосу в реальний світ. Прихід нових рас був певною мірою передбачений. Якщо раніше слани мали контролювати кожен крок схвалених стародавніми смертних народів, то тепер стало очевидно, ентропія проникла у саму суть великого плану. Деякі раси відступили від визначеного шляху, частину з них слід виправити, інші – знищити.
Маздамунді урочисто оголосив про розшифрування табличок Черепаших островів, складених незадовго до Великої катастрофи. Їхнє послання було однозначним. Реалізація великого плану неможлива, поки не усунуть всі руйнівні чинники, які неминуче з'являться через наближення катастрофи. І в цьому знанні він знайшов істину. Перший наказ стародавніх знищити всі раси, що не входили до їхнього плану, не було виконано. Він вважає, що новий етап великого плану не почнеться, доки не завершиться перший, адже інакше помилки лише посиляться. За його переконанням, ельфів слід вигнати з усіх земель, окрім їхнього золотого острова Ультлуану, людей обмежити кордонами Старого Світу, а дворфів залишити в краєсвітних горах. Найнебезпечнішими є слуги хаосу, тому Маздамунді готується до війни, як ніхто інший у своєму роді. Адже в табличках чітко вказано, усіх таких істот слід знищити. Як наголосив Маздамунді, кожна бездіяльність у цьому питанні – це зрада обов'язку перед стародавніми. Справжня сила хаосу знову рухається в світі, і ящеролюди повинні підвестися, щоб зустріти її. А ті молодші раси, хто не стане з ними пліч-опліч у цій боротьбі, будуть визнані ворогами. Час великих битв наближається. А я хочу подякувати моїм стародавнім спонсорам на Patreon і YouTube, тим, хто попри вир подій і хаос у світі продовжує підтримувати мій контент. Щиро дякую вам, адже ваша підтримка надзвичайно важлива і дозволяє хоча б частково компенсувати десятки годин, витрачених на створення кожного нового відео. Особливо хочу відзначити моїх найвищих спонсорів Моргула та Дмитра. Без вас усіх цей канал уже б напевно зійшов би в небуття. Якщо і ви хочете долучитися до підтримки, переходьте за посиланнями і приєднуйтесь до мого захисного бар'єру. До речі, за окремі пожертви Сотику ви зможете не лише підтримати канал, а й обрати тему наступного відео, спрямувати мій творчий компас у той бік, що цікавий саме вам. Також запрошую до нашої спільноти в Discord та Telegram, де на вас чекає ще більше контенту по Warhammer Fantasy і живе спілкування в чаті. Скоро побачимось у наступному відео.